Добрий день! Отримано замовлення на виготовлення додаткового ключа Abloy Protect 2. Особливість даного ключа в тому, що кодові нарізки на ключі виконані з надзвичайною точністю та нанесені на ключ в двох радіусах і під різними кутами. Для досягнення повного захисту від підробок ключ додатково оснащений спеціальним інтерактивним елементом у вигляді кульки, який особливим чином взаємодіє з механізмом циліндра. Також варто зазначити, що ключ Abloy Protect 2 захищений патентом до 2031 року. Отже, додаткові ключі виготовляються виключно в авторизованих центрах Abloy з використанням оригінальних фірмових бланків ключів Abloy Protect 2 та на спеціальному оригінальному станку Abloy LT-104 для нарізки ключів з заводськими кодами. І найголовніше, виключно за наявністю кодової картки користувача, що йде в комплекті з замком. Кодова картка користувача замка Abloy Protect 2 несе інформацію про профіль ключа, який використовується, і позначається літерами та цифрами. В нашому випадку TA77ZZ та зашифрований код нарізок ключа, який позначається серією цифр. Процес виготовлення починається з розшифрування прямого коду нарізок ключа. Для цього застосовується спеціальна таблиця, якою комплектується оригінальний станок Abloy. З допомогою даної таблиці вираховуємо код нарізок ключа. Далі беремо заготовку ключа в відповідному профілі, котрий зазначений в картці. Вставляємо заготовку ключа в спеціальний зажим станка і по черзі наносимо на заготовку нарізки згідно з отриманого розшифрованого коду. Новий додатковий ключ Abloy Protect 2 нарізаний з ідеальною точністю. І головне, виготовлений за заводським кодом, ключ гарантовано працюватиме в замку. Для отримання кваліфікованих послуг виготовлення додаткових копій ключів звертайтесь в авторизовані центри Abloy. Кожен з авторизованих центрів має номерний сертифікат. Адреси таких центрів розміщені на сайті kcenters.spv.ua. Спеціалісти авторизованих центрів Abloy надають кваліфіковані послуги виготовлення додаткових ключів, перекодування замків та циліндрів, виготовлення систем MeisterClutch. Вони несуть гарантійні зобов'язання та видають споживачеві квитанції, що підтверджують оплату наданих послуг. Більшість з авторизованих сервісних центрів також є членами Української Локсмайстер Федерації. Члени федерації – це перевірені та кваліфіковані майстри, які постійно підвищують свій кваліфікаційний рівень в навчально-дослідницькому центрі УЛФ. Кожен член Локсмайстер Федерації має унікальний номер члена федерації, за яким споживач може отримати всі необхідні дані в довіднику ОЛФ та на сайті olf.org.ua. З вами був Олександр Вороний. Підписуйтесь на наш канал. Всього доброго, до побачення!